Привіт! Ми не бачились 2 місяці, і я хотів продовжити знімати для вас відео і викладати. Але подумав, що то не гарно якось пропасти на 2 місяці, а потім просто прийти, продовжити працювати і нічого не сказати. Тому в цьому відео я хочу нормально з вами привітатись, розказати, де я був. І якщо ви використовуєте цей канал для свого навчання, то обов'язково додивіться відео до кінця, бо я розкажу план, що ми будемо робити у цьому році. Всім привіт! З вами все ще Тарас Бойчук. Я живий, здоровий, зі мною все добре. І насправді останнім часом я не знімав для вас відео, бо в нас було багато роботи. Просто елементарно отак. В листопаді ми запустили тренувальну програму і відтоді багато активно працювали з її учасниками. На програмі все добре, ми працюємо. Зараз люди пишуть брінг. Хоч програма ще не дійшла навіть до половини, але у нас вже є 4 людей, які отримали підвищення від мідла до сіньора, і 2 людей, здається, отримали підвищення зарплати. Тому все йде добре. Окрім Java Ultimate, я сам навчаюся у Львівській бізнес-школі, і в цей період в мене теж було там багато якихось завдань, які потребували часу. Окрім того, мені було потрібно трохи часу, щоб запланувати роботу в Bobocod на 23 рік. І сьогодні коротко скажу вам кілька речей. Перше, дивіться, ситуація на ринку зараз складна. Складна вона в Україні, складна за кордоном. Якщо подивитися на ринок, то я ділю його на 4 частини. Є розробники, які вміють працювати швидко і якісно, є, які вміють працювати швидко і неякісно, є, які вміють працювати якісно, але повільно, і є, які працюють повільно і неякісно. Тому, що тут важливо? Ті люди, які працюють швидко і якісно, вони завжди мають роботу. Крапка. Можна працювати якісно, але повільно, або швидко, але неякісно. І тут вже залежить від ринку. Десь можна працювати, десь не можна, десь ще щось. Можна працювати взагалі неякісно і повільно, і тоді не мати роботи, або бути першим, кого звільнять. Коротше кажучи, це все нас не цікавить. Нас цікавить оця частина, як бути топовим спеціалістом, як працювати швидко, якісно. Це те, над чим ми працюємо в Bobocod. Ми створюємо навчальну систему для цієї частини. Решта все нас просто не цікавить. Далі. Якщо ми говоримо про профі світового рівня, то, можливо, не завжди зрозуміло, що я маю на увазі. Я виділив кілька пунктів, хто такі професіонали світового рівня в розробці, як на мене. По-перше, це люди, які мають міцний фундамент і бекграунд в комп'ютерних науках. По-друге, це люди, які розуміють і вміють використовувати різні мови програмування. Писати, звісно, ви можете собі на Java, і основні скіли мати на Java, але, як правило, профі не мають проблем з тим, щоб використовувати декілька мов програмування. Це люди, які покладаються на кодінг, які пишуть код, які проблеми вирішують в коді. І багато чого можеш вирішити в коді, а не в гуглі. Це люди, які відкидають поняття магії і приймають поняття інженерії, які на фреймворки, бази даних, меседж брокери дивиться з точки зору інженерії, а не з точки зору магії. Ой, це якась страшна штука, вона якось працює. Далі це люди, які створюють впевнено, які можуть легко створити свій проект, коли їм щось потрібно, які можуть створити свою бібліотеку, свій інструмент. Тобто це люди, які створюють і створюють впевнено. Далі це люди, які приймають кращі практики і прагнуть до високих стандартів. І люди. Це все люди. Треба розуміти, що профі світового рівня – це люди. І вони беруть участь у спільнотах. Не секрет, щоб бути профі, рости і розвиватись, можна це робити наодинці, але набагато простіше і цікавіше це робити у спільноті професіоналів. Бо коли ти з іншими, так набагато легше і простіше вчитись. Це те, що цікавить нас Bobocod. Тепер, який контракт у нас з цим каналом? Ми основне питання ставимо собі. Хто такі профі світового рівня і що вони мають вміти? Далі, коли ми це розуміємо, друге, ми ставимо собі питання, як сформувати навчальну систему і навчання, які створити вправи, матеріали, квізи, слайди, програми, тренінги, для того, щоб допомогти людям розвинути потрібні навики. І третє, це чому важливо бути профі. Тут ми стараємося надихнути вас, показати вам якісь приклади професіоналів, показати вам, чому важливо і чому важливо створювати спільноту профі. Тому ось такий контракт у нас з вами буде на цьому каналі. Ми будемо давати вам відповіді на ці питання, і в нас будуть вправи на GitHub, які були, ми будемо додавати нові. На YouTube будуть відео
які будуть або технічні, або розкривати трошки ширше питання. Поверх цього у нас основний продукт – це Java Ultimate. Ми вирішили інвестувати в Java Ultimate, ми вирішили розвивати її далі, ми постійно щось змінюємо, і це піврічна трансформаційна програма, куди ми будемо пакувати все. Тобто цей досвід, бо можна бути просто собі сіньором на ринку. І тут зараз справа не йде про те, щоб там просто мати роботу, як-небудь її робити. Нас цікавить тема, як бути, як стати, як бути профі. Тому основний продукт – це ця програма. Решту ми будемо виділяти з програми найважливіші теми і оформляти їх для вас в окремі тренінги, як ми робили того року. Це були вебінари для тих людей, яким не підходить по формату програма, яким краще розбирати якісь точкові речі. Але комплексно Бобокод буде працювати в такому форматі, тому на цьому каналі ви зможете знайти нові відео, нових вправ і нові тренінги і вебінари від Бобокод. Будь ласка, напишіть під цим відео, що цікаво вам і що важливо для вас було би розібрати, чи які навики випрацювати для того, щоб отримати буст у своїй роботі. Нам дуже цікаво розуміти, що саме потрібно вам, і цей канал я також хочу, щоб ми використовували для того, щоб наше спілкування з вами було двохстороннім. Для того, щоб робити для вас якісні вправи, якісні відео, мені потрібно зрозуміти, що потрібно вам. Коли ви приходите на тренінг або на вебінар, там є можливість поспілкуватися. Якщо ви не приходите, то хоча б пишіть під відео те, що вас цікавить. Тримайтеся, друзі, і ми тримаємось. Я переконаний, що якщо ми будемо працювати і перемагати кожен на своєму місці, то таким чином ми будемо робити якнайкращу допомогу для нашої спільної великої перемоги. Бажаю всім триматись і скоро побачимося.